Здати мандати і піти на перевибори після оголошення офіційних результатів погрожує опозиція. Вимога одна – зарахувати на проблемних округах перемогу справжніх лідерів. Зараз ми робимо паузу, оскільки саме в цей момент, як я і попереджав, може з'явитись інформація з Майдану перед ЦВК. Давайте картинку, будь ласка, потім продовжимо. Партія «Батьківщина» та партія «Свобода» з президентом ЦВК, де нам було повідомлено, то що о 13 округів хотіли скасувати рішення на користь представників влади. Але на сьогоднішній день по 5 округам будуть проведені перевибори, де ми впевнені, разом об'єднавшись, видавши одного кандидата від опозиційних сил, будемо мати можливість перемогти. Ми ще раз зможемо довести, що ми переможці. І в цьому напрямку нам також дуже важлива була підтримка. Підтримка українців, підтримка з кожного з вас. Ми зараз не розходимось. Ми зараз будемо відстоювати ще 8 округів. Ми знаємо, ідуть нам на зустріч, тому що бояться. Ідуть на зустріч, тому що розуміють, що люди – це велика сила. І проти людей нема жодної сили протистояти. І тому на сьогоднішній день часть людей може піти відпочивати, часть активістів залишається тут. І ми зустрічаємось завтра в 11:00. Приходьте, приходьте з друзями, приходьте з тими людьми, кому не байдужен майбутнє України. Я впевнений, що завтра буде ще більше людей. Я впевнений, що ми відстоюємо наше право жити в сучасній країні, де кожен зможе впевнено дивитись в завтрашній день. Ми будемо боротися. І тільки ті зможе перемогти, ті, хто бореться. Я впевнений, що ми переможемо, тому що в єдності наша сила. Слава Україні! І слава нашим лідерам, яких вони злякалися, тому що вони злякалися кожного з нас. І я думаю, друзі, нема хіба якогось народу може бути сильніша людина, ніж нас, Віталій Кличко? А чому він, наш українець, найсильніший? Тому що в нього є такий народ. Пам'ятаєте, в Ліни Костенко? І тільки той є людиною, у кого є народ. Тому, друзі, тримаємося. Це вже є наша, можливо, не остаточна перемога, але я думаю, що у всіх цих 5 округах –